Привіт, Гурово і Ловецьке! Вже 4 роки поспіль гурт «Фліт» відвідує ваше місто і фестиваль «Економію». Кожного разу цей концерт для нас був чимось особливим. Завжди були якісь хороші емоції і в той же час хороші спогади. Цього року на цих вихідних 12, 13 і 14 липня відбудеться ювілейний 5-й фестиваль «Економія». Ми також там будемо, тому з радістю побачимо вас всіх там. Запрошуємо гурт «Фліт».